Ранок з культурою вітає всіх тих, хто приєднався до нас в цю чудову ранкову годину. З вами, як завжди, Володимир Кулачик, Юлія Плюта, і це «Ранок з культурою». Четвер сьогодні. Що сьогодні буде в нашій програмі? Звичайно, маленькі новини. Звичайно, будуть гості, так? І, звісно, сьогодні на вас чекають подорожі столиці України – Києвом. Звичайно, сьогодні будуть цікаві факти, вони будуть пов'язані з астрологією і знаками зодіаку. Так, і, звісно, почнемо ми ранок з чого? З погоди. Першого жовтня у північних регіонах очікується дощова погода. Термометри покажуть плюс 11 градусів. Одягайтесь тепліше, буде прохолодно. Південь України потішить теплом і сонечком, яке періодично з'являтиметься серед хмар. Температурний показник плюс 16 градусів. На заході буде переважно похмуро, але без опадів. Денний максимум складатиме плюс 15 градусів. Східним областям варто чекати хмарного неба із ймовірним дощем. Денна температура плюс 11, плюс 13 градусів. У центральній Україні без опадів протягом дня, але буде досить прохолодно. Середня денна температура плюс 11 градусів. У Києві 1 жовтня буде похмуро. Температурний показник знизиться до позначки 11 із знаком плюс. Що ж дивовижного відбулося сьогодні в світі і які свята відзначають? Міжнародний день людей похилого віку був проголошений 50-ю сесією Генеральної асамблеї ООН. В Україні це свято почали відзначати у 1991 році. І принагідно обов'язково обійміть бабусь та дідусів. У Відні перші поштові листівки були випущені 1 жовтня 1869 року. А ще цього дня, у 1881 році, народився видатний американський авіаконструктор Вільям Боїнг. 1 жовтня 1903 року народився відомий український піаніст Горовець Володимир Самоїлович. От такі події сталися саме цього дня, але в різні роки. А продовжить нашу програму рубрика «Подорожуйте містом, панове». Ви зараз дізнаєтесь, якими вулицями сьогодні наші журналісти будуть мандрувати. В одному з історичних районів Києва, Липки, знаходиться вулиця з солодкою та приємною назвою «Шовковична». Складно уявити, але колись тут, на цьому місці, був величезний шовковичний сад, який знищили під час забудови району. Прогулюючись цими місцями, мимоволі захоплюєшся пам'ятками архітектури. Однією з таких є будинок 17/2, який кияни прозвали «шоколадним». Появі ж такої назви сприяли характерний коричневий колір та пишний декор фасадів. Інтер'єр маєтку представляє особливу художню цінність. В оздобленні будинку переплітаються безліч архітектурних стилів, які і послугували назвами для кожної із зал – мавританська, ренесанс, модерн, візантійська та французька. Будинок взагалі для прийомів був, тобто ми б сказали офісний, да, офісний будинок. Ну і от ми зараз знаходимося у кімнаті в залі, яка, ну це будуарна була, модерн. Ну на стінах повторюються дві квітки, маки – це символ плодючості, жіноча квітка, і васильки або волошки – це чоловіча квітка, їх переплетіння символізує сімейне благополуччя. Належав маєток лісопромисловцю та меценату Семену Могилевцеву, а з 1918 року в приміщенні знаходилися різні державні установи. Після війни в 44-му році сюди заходять служби НКВС, і вони вже тут були до 59-го року. Потім з'їжджають, і сюди заїжджає міський палац одружень. Для киян та гостей столиці шоколадний будинок відчинив свої двері з 2010 року. Тож тут тепер проводять художні виставки, культурні вечори, концерти класичної музики, дитячі свята, лекторії з історії мистецтва для дітей і дорослих та безліч інших заходів. А через вулицю можна побачити будинок 15/1, який своїми помітними формами нагадує середньовічний романський замок. Побудований він у 1912 році архітектором Павлом Альошиним на замовлення підприємця і громадського діяча Миколи Ковалевського. За легендою, Микола Ковалевський довго не одружувався, підшуковуючи гідну кандидатуру. І таки знайшов її під час однієї з подорожей. Саме тому одна з кімнат замку оформлена як купе вагону поїзду, де й сталася пам'ятна перша зустріч подружжя. Протягом свого існування вулиця Шовковична залишалася надзвичайно привабливою для заможних та впливових громадян. Тут жили видатні діячі культури, науки, мистецтва, серед яких і Олександр Довженко.
Тож, якщо ви раптом ще не мали такої нагоди прогулятися Шовковичною, чи були там давно, гостинно запрошуємо. Ми впевнені, ви побачите там багато цікавого. Подорожуйте містом, панове! До нас приєдналися організатори благодійного фотопроекту «Незламні» Галина Литвинюк та Вікторія Федорчук. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго раді ранку. Бачити вас. Доброго. Розкажіть трішки про проект. Як він народився? Як взагалі ідея? Звідки? І що це за проект? Ну, хай почне Вікторія. Ця ідея в мене виникла вже дуже давно. Я хотіла зробити щось таке, створити, знаєте, щоб це було і дуже корисно, і дуже потрібно багатьом людям. І от в мене з'явилася така ідея, щоб показати в проєкті сильних духом людей. Тобто це люди з інвалідністю, але які досягли просто неймовірних успіхів. Успіху в своїх там якихось професіях. У нас є паралімпійські чемпіони, які нагороджувалися там різними досягненнями. Потім кращі танцівники Європи. У нас є художники, у нас є поет, у нас є музиканти. Ну, це просто неймовірні люди. Також нас підтримав уповноважений президентом по правам людей з інвалідністю Валерій Михайлович Сушкевич. Так, це він також прийняв участь в нашій фотосесії. Так. Так, і потім, знаєте, сталося так, що ми познайомилися з Галиною Литвинюк, яка фотограф цього всього нашого проєкту. Ну, власне, без вас не було б і тих фотознімків. І співорганізатор. Півроку ми спілкувалися, ну і потім вирішили, все, давай почнемо знімати, це робити. І вирішили долучити до наших сильних, справжніх героїв людей публічних. Це спортсмени, зірки шоу-бізнесу. Суть була в тому, щоб відомі люди фотографувалися, підтримали так, на фотокартках. Героїв, щоб, знаєте, показати рівноправі, щоб все рівно. Тому що вони популярні люди в своєму, там, таких досягненнях, а наші герої в своїх досягненнях, своїх. Розумієте? В цьому сезоні ми зупинимось тільки на українських зірках, а вже ми зараз не встигли всіх, хто до нас звертався. Не встигли всіх. Просто всіх не встигли відзняти, тому це буде в наступному. А коли от наступний сезон? Коли тоді хочете? Я хотів би для початку, що цей сезон ще триває, так? Ще триває, так. До якого числа буде виставка? До 2-го якраз. Музей Тараса Шевченка, до 2 жовтня включно. Ще встигнете. Ми не випадково вибрали саме цей музей, щоб виставляти саме там фотографії. Ми хотіли показати як приклад цей заклад, тому що це єдиний заклад в Україні, який прилаштований до людей, до побуту людей з інвалідністю. Тобто єдиний заклад культури в цілій Україні, ви можете уявити собі, яка в нас крикуща несправедливість, тотальна незахищення прав людей з інвалідністю, уявляєте? І ми спочатку, у нас були плани з Вікторією в мистецькому арсеналі, але коли ми дізналися, що є цей музей, де є прилаштоване, тобто спеціальні ліфти, спеціальні пандуси, туалети, так, все прилаштовано для того, щоб людина на колясці могла себе відчути рівноправною людиною, знаєте. Як я познайомилась з Вікторією, знаєте, і чому я саме почала писати Вікторії? В мене була травма. Я перестала на якийсь час ходити. Я сіла на коляску, тобто я не змогла рухатись, мені прийшлося оперуватись. І я зрозуміла, як це важко. І мені хотілося просто знайти людей зі схожою проблемою для того, щоб хоча б зрозуміти, як з цим жити далі, якщо мені прийдеться жити з цим далі. І я якраз почала писати Вікторії. Вона охопила мене такою підтримкою. Енергетикою, підтримкою, впевненням. Ну, тобто я на прикладі її життя побачила, що коляска чи фізична така обмеженість в Русі, так? Вона не заважає в майбутньому, так? Я хотів би задати питання Вікторії. Я про вас читав в інтернеті, що ви світська левиця з великим оптимізмом. Так називають. Так. Звідки оптимізм такий? Як це моє внутрішнє. Це внутрішнє. Я така завжди. Я така, знаєте, енергійна, так. Оптиміст. Я ніколи стараюся не засмучуватись. Тобто завжди йти до своїх цілей. Незважаючи ні на які там проблеми існуючі, я все зможу. Напевно, це не даремно, що мене звати Вікторія. Перемога, так. Я стараюсь перемагати. Завжди. Ви ще, я знаю, що ви професійний візажист. Так, я роблю візаж. І так почала цим захоплюватися, там,
Я самоучка, я не закінчила ніякі курси. Почала, знаєте, дивитися там в інтернеті, потім почала, коли вже спілкуватися з публічними людьми, там дивитися візаж професійних візажистів. І так пробувати спочатку на своїх подружках, потім так постійно-постійно, і почали з'являтися клієнти. І зараз це моя дуже робота, улюблена хобі. Робота, так, хобі. Всім би такий оптимізм, як у вас. Та, я просто, іноді не можуть надихнутись. Питання стосовно проєкту. Що бажаєте отримати від проєкту? Які результати від цього і від, наступних? Так, так. Що буде? Ціллю нашого проєкту було говорити про саму проблематику, яка є. Що так? Проблематику несприйняття людей рівними, розумієте? Тому що ми говоримо про те, що ми їх сприймаємо, кожна людина по Конституції має рівні права, але, крім просто слів, ми маємо робити дію, так? Дія має відображатися в тому, що ми прилаштовуємо побут, що ми прилаштовуємо навчальні заклади, освітні заклади, заклади лікарні, так? Тобто кожна людина має... На жаль, також в багатьох місцях немає. Де, в принципі, має бути лікарня. Це те місце, де найперше, що має. Найперше, що має бути. Уявляєте, а цього немає. І ми нашою ціллю, так, говорити про цю проблему, так, на прикладі цих людей. Вони можуть, навіть будучи в таких обставинах, робити себе успішними. Ми не маємо закладів культури, облаштованих. Також ми не маємо жодного учбового закладу, крім України. Є, вибачаюсь, Україна, який прилаштований. А все решту, от людина хоче бути зубним лікарем. Він не може. Як він може бути зубним лікарем, якщо там по сходинках треба його носити? Це страшно. Уявляєте, нюансів дуже багато. І ми хочемо говорити саме про цю проблему, яка є. Так? Але коли ми починали проєкт, ми хотіли, щоб він був благодійним. В чому заключається наша благодійність? Ми хотіли допомогти тим, в кого немає колясок, в кого немає протезів. Одна із артистів, Ані Лорак, яка пожертвувала досить значну суму коштів для того, щоб купити коляску. Нас було дуже багато... Олег Винник. Олег Винник, який допомагав. Людина... На реабілітацію так, одного хлопчика. Так. Я ще би дуже хотіла додати, що інвалідність – це зовсім не тіло. Це погане сприйняття. В більш розвинених, скажімо, країнах, європейських країнах, в Америці, інвалідність – це вже інвалідність, коли людина не володіє своїм духом. А тіло – це другорядне, фізика. Знаєте. І тоді, коли ми почнемо міняти це самосприйняття, у нас і… Все покращиться. Все покращиться. Держава покращиться. Ми дуже сподіваємося, що саме ваш проєкт зможе це зробити, покращити розуміння ми людей. Так, що... той, який ви плануєте зробити, щоб ще вдалі був і змогли зібрати кошти, допомогти ще більше і залучити більше, можливо, іноземних, закордонних співаків, акторів. Ми плануємо провести презентацію нашої фотовиставки в американському посольстві, в канадському посольстві. Зараз контактуємо із ізраїльським центром. Надіємося, що ми почнемо говорити про цю проблему тотальної нерівності, бо це не тільки проблема України, це проблема більшої половини світу, знаєте, по всьому світу. Я хочу нагадати, що в нашій студії були організатори благодійного фотопроекту «Незламні» Галина Литвинюк та Вікторія Федорчук. Дякую. Дякую. На цьому тижні, саме в понеділок, у нас в студії була астропсихолог Марія Воліна. Так, я не помиляюсь, правильно, правильно сказав? Так. Ми тоді не зробили цього, але хочемо зробити сьогодні. Підготували для вас цікаві факти стосовно астрології. Юля, так, і чи знали ви, що Юпітер, а точніше його маса, більша у 318 разів за масу Землі? А тепер до Сатурну. Об'єм планети Сатурн перевищує об'єм Землі у 758 разів. Нічого собі. Ще один дивовижний факт стосовно нашої планети. Вчені дізналися, що об'єм Сонця перевищує об'єм нашої планети у 109 разів.
Нагадаємо, що Сонце – це найближча до Землі зірка. А от в Україні є найбільший телескоп. Він розташований у Кримській астрофізичній обсерваторії. В одній з наших попередніх програм ми розповідали про нього. Він знаходиться у Бахчисараї. Так, його діаметр трохи більше 2,5 метрів. Ще один цікавий факт – людське око може бачити на всьому нічному небі до 5000 зірок. А здається, тільки А ти бачиш скільки? 5-6, знаєш, як з балкону видно було. Доказ того, що астрономія – давня наука. Вчені, астрономи, власне, Вавилона, вони успішно передбачали як сонячні, так і місячні затемнення. Вони вважали, що саме місячне затемнення – це погана прикмета для правлячого царя, що він може вмерти. Тому на цей період вони обирали нового царя, тимчасово, якого потім вбивали, коли затемнення проходило, і ставили знов потім свого царя. Повертаючись у сучасність, у 2006 році з'явилася дивна новина. Плутон позбавили звання планети, вирішивши, що тепер він буде називатися карликовою планетою. Маленька-маленька, як ти, 155 сантиметрів. Ну, відносно думаю, всіх інших планет. Так, я думаю, відносно інших. Друзі, а продовжить нашу програму розмова з соціальним гостем. Хто це буде, ви дізнаєтесь за мить. Президент Всеукраїнського благодійного фонду «Соціальне партнерство» Поліщук Олена вже з'явилася в нас в студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть про фонд. Чим займається основні його напрями діяльності? Фонду 17 років. Угу. Фонд займається допомогою самим незабезпеченим, самим соціально незабезпеченим верствам населення. Це такі люди, як пенсіонери, багатодітні сім'ї, інваліди, бездомні, переселенці. Ця допомога включає в себе 20 безкоштовних послуг. 20 безкоштовних послуг. Працює фонд щодня, зранку до вечора. Коли людина прийшла до нас в фонд, особливо це стосується бездомних людей, безхатченків, вони можуть здати свої речі в камеру схову. Кожна людина може відремонтувати взуття та одяг. Кожна людина може отримати одяг безкоштовно. В нас є банк одягу. Далі у нас є душові кабіни для чоловіків, для жінок, для інвалідів, туалети. Кожна людина може отримати послуги лікаря, терапевта і хірурга. Далі, коли людина вже чиста, вимита, вона може обслужитися у перекаря. Повноцінне харчування, стаціонарна столова, відновлення документів. І саме головне, що в нас є, це центр відновлення особистості. Тобто людина, яка залишилась на вулиці по якимось причинам, вона може повернутися в суспільство до нормального життя. Ми надаємо можливість працювати, вони в нас тимчасово проживають, вони в нас харчуються. І коли ми бачимо вже, як і протягом якогось часу, коли людина готова вже йти в суспільство, готова йти на роботу, ми шукаємо для неї роботу, роботу, якийсь час вона ще проживає в нас і працює. І коли ми бачимо, що людина вже може отримати кошти і сплатити за кімнату або за квартиру, ця людина вже йде і повертається, скажімо так, до нормального життя. У вас є якийсь список людей, які постійно є перебувають? Так, відсоток успішних виходів? Відсоток успішних 10%. Пані Олена, от їжа, медикаменти, одяг – це ж не безкоштовно. Звідки береться фінансування, хто допомагає фонду? Значить, фонду допомагають, ну, по-перше, є люди, які дуже зацікавлені в цій допомозі, але цих людей дуже мало. Нам можна допомогти різними способами. По-перше, можна перерахувати гроші на якийсь проєкт, який вас більше всього зацікавив. Наприклад, дитяча столова. У нас є проєкт на бездомних, які можна також перерахувати гроші, на відновлення документів, на службу порятунку бездомних. Залучаємо волонтерів, які теж допомагають нам чи на складі перебирати ті речі, які ми залучили, і так далі. У нас є така програма, як «Кияни для киян», і кожна людина може привезти до нас речі, які вона вже не носить. Кожна річ знайде свого хазяїна. Кожна річ нам дуже потрібна, особливо чоловічі речі, тому що 80% в нас чоловіків, а речі залучаються 80% жіночих. І тому тут є
трошечки такі в нас не вистачає, взуття особливо, чоловічого теплого одягу не вистачає. А Олена, якщо от ми з вами поза кадром говорили, що допомагаєте багато ще ж безпритульним, якщо ти просто йшов по вулиці, дійсно там лежить людина, або десь на лавці, не знаю, можливо, непритомнів, або просто людина сидить там, їй погано, є така можливість викликати службу? Так, у нас створена була в лютому місяці служба порятунку бездомних. Угу. Це такий автомобіль, який курсує містом і реагує на виклики на гарячу лінію. 067-911-7-911. Угу. Якщо ви зателефонуєте за цим номером, то служба порятунку готова виїхати в будь-який момент і допомогти людині, яка опинилася в такому становищі. Перше, що вони роблять, вони надають первинну допомогу, якщо така потрібна допомога. Якщо вони бачать, що треба невідкладна медична допомога у вигляді операції, наприклад, чи якогось втручання більш досвідченого лікаря, то вони викликають швидку допомогу. От саме наша служба, що вона робить? Вона підходить, надає первинну допомогу, надає гарячу їжу, угу, може передягнути цю людину і пропонує цій людині приїхати до нас в фонд. Тобто можуть ще й забрати. Забрати в фонд. Якщо ця людина погоджується, то ми забираємо в фонд її, а там вже її миємо, перевдягаємо, лікуємо, стрижемо, годуємо і пропонуємо йому навіть вступити роботу, в нашу центр відновлення особистості для того, щоб поновити документи, для того, щоб повернутися до нормального життя, знайти роботу або повернутися в ту сім'ю, яку... А психологи працюють? Є психологи в колективі? Так, соціальні робітники, угу, психологи у нас працюють. Тобто допомагають ще людям, в принципі, зрозуміти, власне, чого їм хочеться, чого їм потрібно? Так, ну спочатку ми працюємо як? Ми питаємо людини, чому вона залишилася на вулиці. У нас бувають такі випадки, коли людина просто втратила пам'ять. Наприклад, нещодавно служба порятунку бездомних привезла жіночку одну. Жіночці 56 років, як виявилося. Вона громадянка Болгарії. Її звати Світанка. От, як вона тут пам'ятає, тут не пам'ятає. Сьогодні вона говорить одне, завтра інше. І нещодавно нам зателефонували з посольства Болгарії і запитали про цю жінку, тому що ми кругом кричали, що є така жіночка, яка, у якої є проблеми. В неї є син, в неї є донька. От зараз ми виясняємо з посольством, як можна допомогти цій людині. Дуже багато таких проблемних питань є, і не можна сторонитися. На превеликий жаль, суспільство сьогодні ігнорує проблему бездомності. Треба запам'ятати і записати в телефонну книжку номер нашого телефону служби порятунку. 067-911-7-911. І коли ви бачите, що лежить людина, їй потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте. Служба порятунку приїде і допоможе. Олена, дякуємо за вашу роботу, за те, що є такий фонд, який допомагає таким людям. Так, дякуємо, що завітали до нас. Я хочу нагадати, що в нашій студії була президент Всеукраїнського благодійного фонду «Соціальне партнерство» Поліщук Олена. Дякуємо вам. Друзі, дуже гарна була розмова, а продовжують нашу програму «Маленькі новини». Увага на екран! Привіт усім! Це маленькі новини на телеканалі «Культура». Разом з вами Анна Ісаєва та Кирило Христенко. Вже жовтень, погода така мінлива. Кирило, що за сум у твоєму голосі? Адже осінь – така прекрасна пора року. Маю сумніви. Осінь – це понура природа, безліч пожовклого листя, вогкість і дощ, багато дощів. Ти все неправильно сприймаєш. Спробуй на це все подивитися очима романтика. Ні, це не про мене. Реальність краще. Я не повірю, що тобі подобається гуляти під дощем, коли мокре взуття чи сильний вітер. А мені подобається. Я спробую тебе переконати, що дощ – це дивовижне явище природи. Цікаво послухати. У пустелі йде так званий сухий дощ. Під час грози дощ випаровується, не встигаючи долетіти до землі. Оце так. Сухий дощ мені більше подобається, ніж звичайний. Ти, Кирило, скажешся, що весени є завжди опади. А ти уявляєш, існує куточок землі, де дощ 350 днів на рік. Жахливо. Цікаво, і де б я не витримав? Кауаї – один з гавайських островів,
Там без парасольки не обійтися. До речі, а ти знаєш, для чого спочатку почали їх використовувати? Навіть не здогадуюсь. Як не дивно, для того, щоб сховатися від сонця, першими парасолями почали користуватися англійці у 1750 році. А от на Далекому Сході існує квітка, яка під час дощу стає повністю прозора. Це дволисник Грея. Дивовижно. Я хочу тобі зізнатися. Уважно слухаю. Мені дещо подобається у дощі. Такий запах після нього. Свіжий. Ой, Кирило, якщо я зараз тобі розповім, що це за аромат, ти зненавидиш дощ взагалі. Не тягни, розказуй. Це, як ти кажеш, свіжий запах після дощу – результат діяльності бактерій, які живуть на поверхні землі. Краще я б цього не знав. Осінь вже 100% моя неулюблена пора року. Аню, а тобі подобається мандрувати? Так, це дуже весело, але і не тільки, це ще дуже небезпечно. Не хвилюйся, про це вже потурбувалися, адже є дитячий туризм, пізнавальні екскурсії, літні табори у різних куточках України, а також робінзонади. Робінзо що? Робінзонада. Назва походить від імені героя роману Дефо «Робінзон Крузо». Книга про пригоди моряка на безлюдному острові. Цікаво, а яке це відношення має до дитячого туризму? Робінзонада – це цікавий і яскравий відпочинок для дітей та підлітків на свіжому повітрі. Зрозуміло. Це, напевно, дитячі походи з наметами, екскурсії пішки, розвідування нових місць. Так. Окрім цього, ще і цікаві та незабутні подорожі різними містами та селами. Кирило, а ти хотів би жити в іншому столітті? Можливо, але мені і так подобається наш час. Стільки сучасних нових гаджетів, інтернет. А ти? Я захоплююсь добою сміливих лицарів і прекрасних принцес, яких вони рятували. Ой, це точно для мене. Ти знаєш, Аню, я б хотів побачити на власні очі динозаврів. І я твою цікавість поділяю. Кирило, не все ще втрачено. Ти можеш побачити найменшого динозавра на планеті, зуби найбільшої акули у світі та закам'янілих молюсків. І це ще не все. Аню, ти про якісь диваства розповідаєш. З тобою все гаразд? Кирило, дякую за хвилювання. Почуваю себе чудово. А розповідаю я про першу в Україні виставку «Далекої давнини». Наші журналісти вражені колекцією. Деталі про виставку у сюжеті маленьких новин. Чи знаєте ви, скільки таємниць мають природні мінерали? Чи задумались ви, як виглядають динозаври? Сьогодні відповіді на ці питання ми знайдемо на виставці з кам'янілостей і мінералів. Світ має безліч загадок, якими не втомлюється нас дивувати. Ми неодноразово чули про епоху динозаврів. А от чи вірили в її існування? Докази, які змусять повірити, нам продемонстрував палеонтолог Максим Габар. Іхтіозавр. Вони водилися на території України. Йому приблизно 150-160 мільйонів років. Дуже багато решток таких динозаврів морських ми знаходимо під Києвом. Тобто у нас водилися мозазаври, морські тварини. Раніше Україна була стародавнім морем Тетіс, дном моря, особливо крадяний період. У нас водилися плезіозаври, це плезіозавр, там динозавр з длинною шеєю, ластами, іхтіозаври, це іхтіозавр, мазозаври, це стародавні крокодили, які був довжину до 17 метрів, хижак. Чи могли ви уявити, що на території України були акули? Більше того, палеонтологи доводять, що зубасті хижаки колись жили і в Києві. Саме в столиці було знайдено чимало експонатів зубів акул. Тут їх можна не лише уважно розгледіти, а й навіть на пам'ять прихопити як сувенір. Акули у нас водилися різних видів. Ну, найчастіше попадаються це длінний зуб, це отодус стритоламна і широкий зуб. От вони в коробочках бачимо. Отодус СП різновиди. До 2-3 метрів акули досягали всіх видів. Діти можуть не лише роздивитися череп мишки,
Або ж шаблезубої кішки. А й сфотографуватися з динозавром. Це у нас велоцираптор. Це стародавній хижак. Водилися в крадійний період. Він, до речі, зроблений повністю по фільму паркерського періоду. Не менш цікавими є природні мінерали. Від їхнього різнобарв'я та різноманітності форми розбігаються очі. А якщо згадати, що саме з таких камінців створюються неймовірні жіночі прикраси, то й взагалі погляд не відірвати. Найцікавіше, найпоширеніше на планеті мінерал – це кварц. От, до речі, у нас дуже велика експозиція кварцу. Від кольору кварцу різні назви. Аметист такого кольору фіолетового. Є гірський кришталь. От він, взагалі він прозорий. Для прихильників нових вражень є атракціон, на яких можна відчути себе справжнім палеонтологом. Тож, якщо ви любите сюрпризи та цікаві знахідки, не прогавте виставки далекої давнини. Наша інформаційно-пізнавальна програма добігає кінця. Всього найкращого. Бувайте! Традиційно дивіться випуск новин «Культура. День» о 19:00. Актуальні новини культурного життя України та світу розповість Артем Глєбов. Та о 21:00 на вас чекає вистава Київського академічного молодого театру «Шиллер. Підступність і кохання». От такі програми на вас сьогодні чекають на телеканалі «Культура». Друзі, дякуємо, що ці півгодини були разом з нами. Ми вам зичимо гарного робочого дня і гарного настрою. Сонячного. Сонячного настрою. Не дивлячись на погоду, яка за вікном. Ми з вами побачимось вже завтра о 7:30. Бувайте. До побачення.